Станом на 11:30 заняття в школі повністю поновлено. Після повідомлення про замінування з закладу евакуювали понад 600 людей. Це учні, викладачі та технічний персонал. Про замінування школи на Горького 46 повідомили о 9:40. Приїхала служба, державна надзвичайна служба МЧСники приїхали і повідомили, що школа замінована. Ми почали організовану евакуацію дітей з приміщення школи. Евакуація пройшла організована, без всяких суточок, все добре пройшло. Приїхали всі служби, і швидка допомога, і рятувальники, і вибухотехнічна служба, і кінологи, всі приїхали. Приміщення було оглянуто, ніяких вибухів, вибухових речовин не було знайдено, слава Богу. Ніяких підсумкових або контрольних робіт, які, можливо, хтось хотів би зірвати, на сьогодні заплановано не було, розповідає директорка школи Тетяна Варв'янська. Попередньо дії зловмисника кваліфіковані за статтею 259 Кримінального кодексу України, а саме завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Наразі поліцейські встановлюють особу, яка надала хибне повідомлення про замінування школи. Нагадаємо, що санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 6 років. Повторне вчинення таких дій карається ув'язненням на строк до 8 років. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.